Дарсі, це він до тебе звертається. Містере Браун! Слухаю вас, інспекторе. Я, здається, дав вам 5 хвилин. Я саме збирався йти. Занадто довго збирались. Чорти вас забрали! Містере Браун, більше вас чекати не буду. Я вже йду. Занадто довго збирались. Де ваша своячка? Розалінда, в Единбурзі. А що? Про Джей. Я про Джей. Про сестру вашу.